У селі Виноградівка Болградського району сталася смертельна ДТП. 47-річний водій не впорався з керуванням та врізався в лавку біля житлового будинку. У той час на ній відпочивали троє жінок похилого віку. Дві з них від отриманих травм померли на місці пригоди, третю госпіталізували, але врятувати пенсіонерці життя так і не вийшло. Попередньо встановлено, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Його затримали і доставили до відділення поліції. Зараз вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Особа, що керувала автомобілем в нетрезвому стані, не справився з керуванням і в'їхав в лавочку, де відпочивали літнього віку жінки, бабусі. В результаті наїзду дві бабусі загинули на місці, одна пізніше померла в лікарні. І водій, що здійснив це правопорушення і вчинив такий нещасний випадок, затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу, зараз проводяться слідчі дії. Встановлюється там і ряд експертиз, і поки навіть не обрано запобіжний захід.